Execution 8, 7.5, 8, 8. Synchro. З квітами та оплесками у Миколаєві зустріли призерів юніорського чемпіонату світу зі стрибків у воду Данила Коновалова, Богдана Чижовського та їхніх тренерів. Данило став чемпіоном світу серед юніорів на триметровому трампліні у віковій групі А 2002-2004 років народження. Українець розділив перше місце з бразильцем Кавано Перерою Фігуередо, отримавши від суддів однакову кількість балів – 532,6. Говорить, роки тренувань принесли свій результат. Я просто був досить спокійним, що я це зроблю. У мене все вийшло. І, звичайно, трохи прикро, що однакова сума балів була у перших місць. Хотілося, звичайно, одному стояти на п'єдесталі. Але раз так вийшло, то чому б і ні? Данило Коновалов говорить, розраховував також і на золоту нагороду в синхронних стрибках на триметровому трампліні. Не вийшло у мене все-таки наскок. Не вийшов у мене все-таки наскок. Я коли з Богданом стрибав, у мене трохи інший наскок. І у мене, я не знаю, як це сказати, скоріш за все, на удачу у мене працює. І інколи виходить у мене на змаганнях, а інколи ні. Там, на жаль, мені трохи не пощастило, не вийшов наскок. Але я не зістрибнув, пішов, десь на 6 балів стрибнув. Богдан Чижовський спільно з Данилом Коноваловим виборов срібло у синхронних стрибках на триметровому трампліні. Богдан говорить, був момент на змаганнях, де зміг опанувати власні хвилювання та вибороти медаль. Коли почався запрыг, то ми пригнули два легких прыжка і один произвольний. Коли розпочалися змагання, то ми стрибнули два легких стрибки і один довільний. Коли ми стрибнули один довільний, важкий стрибок, і він трохи не вдався. Я не знаю, як у мене це спрацювало, але мене взагалі відпустило, і я взагалі перестав нервуватися. Потім два стрибка виконали відмінно. На 3 секунди я засмутився і побачив, що 45 сотих. Це, напевно, один витягнутий палець. Я спочатку подивився, а потім зрозумів, що півроку хотів цю медаль, і у мене срібло. Я був щасливим. Чим складніший стрибок з виконанням акробатичних елементів, який демонструє спортсмен, тим вищий коефіцієнт складності, говорить тренерка Олена Безрукова. Жінка розповідає, спортсмени готувалися до чемпіонату світу серед юніорів, долаючи різноманітні труднощі. Звісно, хлопці дуже йшли довго до цієї медалі. Хлопці, звичайно, дуже довго йшли до цієї медалі. Великими зусиллями, ранкові тренування, о 6-й ранку підйом, мозолі, судини лопались у Богдана, у Данила. Дуже великі навантаження були у підготовці. Зараз ми будемо ускладнювати програму, готуємось до нових дорослих стартів. Сподіваюсь, ми кваліфікуємось на дорослий чемпіонат Європи, чемпіонат світу і все буде добре. Чемпіонат світу зі стрибків у воду серед юніорів у вікових групах А 2002-2004 років народження та Б 2005-2006 років народження триватиме у Києві до 9 грудня включно. Загалом на змагання беруть участь понад 260 учасників з 25 країн світу. Олександр Гресь, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.